Доброго ранку. Нагадуємо, ми з вами вранці на ти на ЮА Закарпаття говоримо про щось цікавеньке. І зараз у нас в руках пляшка із такою, як Тоня каже, шаманською рідиною. Чудодійний еліксир. Але насправді це не так. І наша гостя Мар'яна Кожанова зараз розкаже, що ж це за пляшка. І насправді вона порівняла цю пляшку з чимось дуже дивовижним, як на мене. Давайте поговоримо, що ж це таке. А темою сьогоднішнього нашого спілкування є випадково виникаючі хворобливі стани. Мені аж цікаво, які це, а може в мене теж зараз хворобливий стан випадково виник. Доброго ранку! Отже, Мар'яна, що за пляшечка і що будемо з нею робити? Це пляшечка, вона показує сосуд, наповнений червоною рідиною. І цю пляшечку ми можемо порівняти з людиною, в якій циркулює кров. Ого! Тобто, щоб зрозуміти деякі випадково виникаючі хворобливі стани, а це стани ті, які не можна спрогнозувати, не можна попередити, вони виникають раптово і призводять до дуже поганих наслідків в подальшому лікуванні людини. Тобто ми на пляшечці будемо демонструвати? Так, ми на пляшечці зможемо побачити, як це відбувається всередині, в організмі, в людинки, і що взагалі відбувається, і як, що з цим робити. Які ж це оці от стани і як їх можна перерахувати? Можливо, від найлегшого до найтяжчого. До таких, що зустрічаються рідше. Найлегший – це обморок. Як не дивно, але випадково виникаючий хворобливий стан – це обморок. Наступні – це порушення мозкового кровообігу, це серцевий напад, це епілептичний напад, біль в череві, гостра біль, приступоподібна, і фебрильні судами. Це ті стани, які виникають у людини непрогнозовано. Ви так йдете по вулиці, або знаходитеся вдома, або на роботі, раз – і воно сталося. Що з цим робити, як діяти, як себе зібрати до купочки і зробити ці правильні дії до прибуття лікарів, про це сьогодні я вам можу розказати. Давайте про втрату свідомості. Взагалі, що може бути причиною втрати свідомості? Справа в тому, що у різних людей різні причини втрати свідомості. Ключове слово тут – тимчасова втрата свідомості. Тобто це відбувається з людинкою колись по життю, і я впевнена, що в багатьох людей таке ставалося в житті. Понижений артеріальний тиск, або там не поїв, або якийсь хворобливий стан, який йшов якийсь процес часу, а потім вилився в тимчасову втрату свідомості. А що взагалі відбувається? Це захисна реакція організму на кисневе голодування кори мозку. Тобто людинка стоїть вертикально, і хворобливий стан, її низький тиск або ще додаткові якісь причинки не дають в повній кількості крові дійти до головного мозку. Головний мозок починає відчувати нестачу кисню і дає команду покращити кровообіг, тобто лягти. Горизонтально, для того, щоб лягти горизонтально і полегшити доступ кисню з кров'ю до головного мозку. Саме небезпечне, що відбувається у цьому випадку, це те, що людина може впасти з висоти власного зросту і вдаритися головою об тверду поверхню землі. Тобто в даному випадку, при обмороці, нам, як рятівникам, треба попередити падіння, тобто запідозрити у нашого потерпілого цей такий стан, який дає можливість йому впасти, підхопити, поставити, сидіти на якийсь підручний засіб, там стульчик, табуреточку або навіть на землю. Потім беремо за голову, за шию нашого потерпілого і різко нахиляємо його голову донизу, щоб відновити мозковий кровообіг. Це такий собі резет для організму, так? Перезапуск. Так. Це так. Перезапустили, відновили його самопочуття, і людина вже себе більш-менш добре почуває, але в цьому випадку не слід дозволяти людині різко встати і знову спровокувати цей стан. Якщо вже так сталося, що людина все ж таки втратила свідомість і впала, то в нас як прийнято? Всі починають шукати на шатирь. Всі починають шукати воду, поливати, починають бити по щоках. А насправді не потрібно цього всього робити, не гаяти часу, підставити щось м'якеньке під голову і ноги підняти на 30-40 см догори. Зробити оцей
маневр. Чи можливе в такому стані заковтування язика? Ні. Неможливе? Ні. При втраті свідомості? Це тимчасова втрата свідомості. Там язик нікуди не діється, він міцно тримається на своєму корені. Абсолютно нічим це не загрожує. Тобто... Єдине, щоб людина не вдарилася сильно об тверду поверхню землі і не мала додаткових ушкоджень. Тобто, якщо людина все ж таки вже впала от на спину, так, то ми піднімаємо їй ззаді голову трішечки і ноги на 30 см. Так, підкладаєте м'якеньке під голову, щоб людина не лежала на холодній землі, на твердій поверхні. І ноги 30-40 сантиметрів догори. Ви знаєте, я одного разу, в мене близька мені людина втратила свідомість, але я, мабуть, зробила таку помилку, хоча я привела людину до тями. Була низька температура під час отруєння і занижена, так, і людина впала. Я почала трусити, от, і скільки могла часу, наробити скільки часу відео. Вважається нормальними для тимчасової втрати хвилина свідомості? Півтори. Хвилина-півтори. Якщо хвилина час півтори. Вже довший, тоді що варто? Тоді викликати швидку і діяти по тому протоколу. Про який ми вже знаємо. Так, якщо людина не прийшла до свідомості? Це вже не тимчасова втрата свідомості, це вже не обморок, це вже той стан відсутність свідомості, і тоді негайно по протоколу. Свідомість, дихання, серцебиття, є бокове стабільно-безпечне положення, нема серцево-легенева реанімації. Отож, діяти треба досить так, швидко. Так, швидко. Але щоб ви розуміли, що тимчасова втрата свідомості, навіть якщо ви і нічого не зробите, або в вашому випадку ви неправильно діяли, людина все ж таки відновлює собі свідомість, спрацьовує вертикальне і горизонтальне оце положення. Є навіть люди, які відчувають, що зараз втратять свідомість. Так, у мене є подруга, яка просто бере мене за руку і каже, не переживай, я зараз втрачу свідомість. Треба негайно підхоплювати її на стільчик головою. На жаль, мої фізичні дані не дозволили мені цього зробити. Якщо гострий біль... Порушення мозкового кровообігу або серцевий напад. Що таке порушення мозкового кровообігу? Це відомий нам усім інсульт. Тобто він є різного характеру, від різних причин виникнення, але ознаки приблизно одинакові у всіх, вони є дуже-дуже у великій кількості, але у людинки вони можуть бути один, два, три, можливо і всі. Вони які схожі ж... перед тим, як так, втрачаєш свідомість? Так, вони схожі, інколи цей порушення мозкового кровообігу відбувається з виявленням багатьох ознак, а інколи з декількома. І дуже важливо знати ці ознаки, щоб побачити цей хворобливий стан і негайно діяти. Які ознаки порушення мозкового кровообігу? Це людина починає погано вимовляти слова. Тобто ви її щось питаєте, ви почуєте у відповідь заплутування язика. Так, белькотіння, бла-бла-бла, ніби п'яний говорить. Потім, дивлячись на обличчя цієї людини, ви бачите таку картину. Просите її посміхнутися, один кутик рота буде звисати, інший буде підніматися. Просите її підняти дві руки одночасно. Одна піднімається догори, інша відстає, суттєво відстає. Язик, покажи язик. Язик буде западати на ту сторону, яка є вражена. Тобто параліль стається однією з сторін. І навіть при наявності свідомості і коли людина з вами ще контактує, ви будете бачити ці всі наявні ознаки. Чи можна допомогти такій людині? Негайно виклик швидкої допомоги, забезпечити максимальний спокій, знаходитися на тому місці, де ви є, тобто не рухати людину і не давати навіть мінімальних фізичних навантажень. І негайна госпіталізація під медикаментозною підтримкою. Якщо довго їде швидка? Чекати. Дочекатися на місці події і ні в якому разі не придумати собі самому транспортувати такого потерпілого. Або самому лікувати або його самому якимись лікувати. Медичними абсолютно препаратами. Недоцільно. Це в цих випадках тільки лікарі і тільки медична допомога. Що можна ще зробити? Це якщо вік від 50 років, то можна до 50 років, то можна поставити холодний компрес на голову, тобто там стався інсульт з крововиливом, то щоб зменшити трошки крововилив в головний мозок, можна холодний компрес на всю голову. Якщо це старші люди, більше 50 років, то там етіологія виникнення оцього інсульта інакша трошки, там йде знекровлення ділянки головного мозка, то там недоцільно ставити холодний компрес. Не потрібен. Так, якщо втрачає свідомість, по протоколу. Свідомість, дихання, серцебиття. Не рухати, не транспортувати, дочекатися швидкої і негайна госпіталізація. І є один такий нюанс, який варто запам'ятати всім. Чим менший час до якісної медичної допомоги,
тим більше шансів на відновлення даної людини. Це актуальні на сьогодні питання, тому що інсульт став дуже молодим, дуже багато людей страждають на ці випадково виникаючі хворобливі стани. Тому ну, всім доцільно знати оці всі речі і запідозрити, і зреагувати. У нас 2 хвилини до закінчення розмови, на жаль, і хочеться поговорити ще про гострий біль у шлунку, так? Чи як це зрозуміти? Серцевий. Нехай буде серцевий, гострий біль, загрудинний, цю біль не спутаєте ні з чим. Це давляча, приступоподібна, пікуча біль в області серця за грудиною. Вона може віддавати в шлунок, в нижню щелепу, в ліву руку, в плече, і інколи цей біль путають із захворюваннями шлунка. Це варто запам'ятати. Високий артеріальний тиск, якщо є чим поміряти, оця гостра пікуча біль за грудиною, яка буде віддавати у різні ділянки тіла, людина дуже себе погано почуває, синіє носогубний трикутник, тобто різка блідість, це страх за своє власне життя і перша допомога в цьому випадку. Якщо в неї є при собі ліки, допоможіть ці ліки прийняти і біль не зникає на протязі 15 хвилин. Знаходьтеся з нашим потерпілим на місці пригоди, не транспортуйте навіть кроку, не давайте вступити, тому що лишній крок – це додаткове фізичне навантаження і це може бути потім біда. Негайно виклик швидкої допомоги і негайна госпіталізація. Ну, я думаю, що варто ще дізнатися все-таки і про… Про біль в животі. Так. Найчастіше її, оцю гостру біль в животі, порівнюють з нападом апендиксу. Апендикс, так. Так, тут теж ні в якому разі не їсти, не пити, не їсти ніяких знеболювальних препаратів. Тобто, якщо вас сильно болить, не пробуйте знеболити цей процес. Тому що є якась серйозна проблема. Тому що там є серйозна проблема, ви відтермінуєте її якісне лікування, і буде ця проблема більш гострою. Тобто, навіть до випадку смерті. А що це може бути? Внутрішня черевна кровотеча? Будь-що. Це всі внутрішні органи, якісь запальні процеси, приступоподібні речі, які відбуваються всередині в череві, вони можуть давати цю гостру біль в череві, і це є негайна госпіталізація. З чим собі допомогти? Ну, можете прийняти зручне для вас положення, прикласти холод на область живота, але лікар, аналізи і якісне медичне обслуговування. Отже, не займаємося самолікуванням, так. Прислухаємося до Мар'яни Кожанової, яка є координаторкою з надання першої медичної допомоги. Говорили ми про випадково виникаючі хворобливі стани. Дякую, гарно, Мар'яно, за хороші поради.